Нещодавно у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Дзикафест», який об'єднав у собі талановитих танцівників різного віку та хореографічних напрямків. Хочемо сьогодні отримати найперше самі максимум задоволення від цього фестивалю і подарувати настрій глядачам, звичайно, і членам журі. Мені подобається, що я вивожу ящик і викидаю з нього ігрушки. І мені подобається, що ми потім їх дуже швидко собираємо, і це мене дуже сильно веселить. Сьогодні ми представляємо всього лише 4 своїх номери, але ми дуже старалися відпрацювати їх. Діти дуже вже чекали скоріше прийняти участь у фестивалі, тому що дітям сумно, коли вони не виступають, коли немає сцени. Ми дуже плідно працювали ці всі дні, готувалися до виступу. Та були одною цілою командою. Головна участь, але ми, СДС, завжди перші. Творчі постановки, у яких колективи продемонстрували свою майстерність у класичних, народних, естрадних та сучасних стилях, оцінювало професійне журі. До його складу увійшли провідні хореографи та діячі мистецтва, які мають чималий досвід оцінювання подібних заходів. Я помітив, що кожен рік рівень дітей піднімається, і тому що сьогодні повинно бути ще краще, ніж було. Я вже не перший раз на цьому фестивалі в ролі журі, тому я знаю, що це завжди грандіозна подія, що це завжди талановиті діти, цікаві постановки. Такі фестивалі для дітей – це віддушина, це ковток свіжого повітря, і, звичайно, це дуже потрібно, і маю надію, що сьогодні діти просто кайфануть на цій сцені. Попри хвилювання, учасники фестивалю отримали незабутні емоції та неймовірні враження, які в майбутньому слугуватимуть їм рушійною силою, що мотивує до нових творчих звершень. Конкурс організовано завдяки нашому колективу «Каприз» за підтримки ППО АТ «Укртатнафта» та самому АТ «Укртатнафта». Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.